Центр надання адміністративних послуг у Хмельницькому, Грушевського, 86. О пів на 12 триває звичайний робочий день. З надвору очікують невдоволені люди, всередині вирують емоції. Сказали Грушевського 68. Я прийшла сюди, пішла туди в 103 кабінет. Ні, нема. Прийшла сюди і тут немає, і тут ще інститут посилає. Я вам дав інформацію, яку надали мені. По вашій вулиці можна взяти довідку в ЖКХ, будівельник по вулиці Стрибуцька. Клієнти ЦНАПу скаржаться, не можуть отримати необхідні їм довідки не те, що протягом кількох годин, а днями. В 7 ранку прийшли, зайняли чергу, мої племянники, бо я з ними повинна бути, зайняли чергу, і це ми сидимо, не знаю, скільки ще, коли ми туди попадемо. А це ви сьогодні перший день, чи можливо вже декілька днів підряд ходите? Вчора ми прийшли, сказали, треба взяти талончик. Приходимо сьогодні, в 7 ранку стали, прибігли сюди, взяли талончик і сидимо, чекаємо чергу. Ой, дуже довго. З 9-ї години. А ви тільки сьогодні перший день прийшли, чи можливо вже декілька днів ходили? Вчора ще були. А яку довідку ви хочете отримати? Я хочу виписатися. Анна Саботаж – одна із клієнтів Центру надання адмінпослуг. Каже, хоче взяти довідку про склад сім'ї, аби оформити субсидію. Та необхідний папірець не може отримати на руки вже 3 дні поспіль. Я вже третій день ходжу по справку в склад сім'ї. 10-20 приходить, вже корешків немає. От, люди стоять в черзі, оказується, не треба брати, в живу чергу. Стаєш, робота адміністратора не налагоджена. Він не може сказати, ти йому задаєш питання, він каже, а в чому моя проблема? Чим я винувата? Жінка зізнається, раніше зверталась за відповідною довідкою до Хмельницької міськради. Там без великих черг та очікування видавали довідки про склад сім'ї. Чому цю процедуру перекинули у центр адмінпослуг, не розуміє. В мерії ніколи не виникало таких черг. Це було 5 хвилин займало. В міськраду зайдеш, в 103-му кабінеті випишуть тобі справку, і ти більше нічим собі не заклопотаний. Та у центрі надання адмінпослуг лише руками розводять. Мовляв, тут усі працюють як годинник. А створення філії центру надання адмінпослуг якраз і передбачає розвантаження головного офісу та пришвидшення процесу виписки прописки громадян. Та те, що мало б працювати як злагоджений механізм, дає збій. Керуюча справами Хмельницької міської ради Юлія Сабій зізнається, і проблеми у роботі центру знає, і навіть причини. Звичайно, що коли ми говоримо про людину, яка проживає в віддаленому мікрорайоні, вона приїжджає в центр, тут вже є черга, вона сформована з мешканців міста, зі всього міста, звичайно, створюється черга. Але я думаю, саме той факт, що в нас є на сьогоднішній момент можливість надання громаді вибору по житлово-експлуатаційній конторі, по Грушевської 86 філії і по Соборній 16, дасть можливість все ж таки цю ситуацію нам розвантажити і її вирішити. Аби продовжити розвантажувати центр надання адмінпослуг до кінця року в обласному центрі, планують відкрити ще одну філію. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.